Хелеса Єлко, листями додолу, о, як трудно жити сироті без роду. О, я мене в роду, один брат із роду, ой, ой, він приїжджає десятого року. А він приїжджає і у неділю вранці, ой, ой, за сестро вип'єм горілки по чагарці. Ой, що зібо мені, братко, горілка не п'ється, ой, коло мого серця, ой, жоребонька в'ється. Нехай вона в'ється, і вона оборветься, ой, розкажи мені, сестро, як тобі живеться. А мені живеться, Бог дай, щоб жилося, ой, була сиротою, а тепер вдовою. Була сиротою, а тепер вдовою. Дякуємо. Браво. Друзі, у нас у студії, насправді, легенда, не побоюсь цього слова сказати, легенда поліської пісні Домініка Чікун. Доброго ранку. Як вам взагалі такі от ваше визнання, наскільки ви це сприймаєте? Отак. Дуже просто. З самого дитинства, ну, малесенька була, а вмію співати, от, почую де, от, і мене тато дуже співав, так, на село він співав був такий. Ну, він мужчинські пісні співав. А я вже і баба співала, і мама. Ну, тато так, як я, і першим, і другим може співати. Uh-huh. Так ось співав. От прийде до мене, коли-небудь так, як було ще в умеру, вже було 75 років, прийде, Данька, дай поспіваємо. Uh-huh. Вельми я люблю, каже, співати. І ми сядемо і заспіваємо. Каже, як у нас добре ладиться, так голос. Так. Отже, вас батько привчив до поліської пісні? Ні, ну... Ну, батько, я вже знала, що яке ту вже пісні. Було з ким заспівати? Ну, так. Це така старовинна техніка особлива. От у чому вона полягає? От особливість, що зараз дуже важко її перейняти. От так. От як ми ще на нас організували співати колхоз, гуртки, сказали. Mm-hmm. Ну, з кожного села, щоб був гурток, у нас вибрало ще й жінок. Було й багато, ну, як вони... Мішають, як воно стане сховати, а в другий бік ведеш. Хто вліво, хто вправо. А йде співати, не зображають. Але ну, вибралось так 6 жінок. Mm-hmm. То ми ну, скрізь виїздили там у Москву і в Чернівці, і, ну, багато ми їздили, і в Польщу їздили. Mm-hmm. А, вже ті повмирали всі, вже ну, одна жіночка, за мене на рік менша. А так з кийочком, і вже вона співати. Ну, такий став голос і такий слабенький. Mm-hmm. І не знає пісень. От прийде вона до мене. І вона недалеко від мене так живе. Отак. Тобто фактично ви одна людина, яка зараз може передати свої знання цього так, співу? Так, такого? На село нема, навіть не на село, а на район наш нема. Mm-hmm. Чи є кому ніхто передавати знання? Чи є у вас учні, які от приїжджають, і ви їх навчаєте поліському співу, поліській пісень? З Києва. З Києва приїжджають? Вивчили теж. З Києва, то кажуть місяць. Або вони до мене, або я. Ну, Генчик, той набере других вчитись. Ну, то uh-huh. тих, і мене везуть, то я вже там їх вчу. І вони повучувалися київський. Uh-huh. А розповідали ви, що до вас приїжджають учні із-за кордону? Ну, так. Хто це такі? Так, з Америки. З Америки? Так. Це українці, які зараз мешкають в Штатах, так? І
і американці були і американці. Такі. Ну, той привозив мужчина такий, от такий, такого возрасту. Він каже, я вже 22 роки живу в Америці, а сам він з Одеси. О, і він привіз, а ті американці ж вони не, ну, він перекладає. Він, я поспіваю, він перекладає, я там розкажу щось-небудь, він перекладає. І так вони понаравлі. А один раз була, чоловік і жінки були, їхали з Львова, десь якесь родство, може, ще яке коріння таке. То вони заїхали, привіз чоловік. І з Львова два рази у мене був чоловік. Ну, я батька забула, як зветься, такий молодий, красивий, дочка Леся. Ну, ще була дівчина, це вже три роки, як вони були. Вони два рази в мене були. То вони їх, тих американців, чоловіка з жінки привозили, то теж поспівала їм. А це позапрошлий рік одна жінка була. Розкажіть, а американці, вони в наукових цілях приїжджають? Вони записують ці пісні, вчаться співу? От яка їхня мотивація? Ну, жінка одна була і знає наші пісні. Вона каже, я більше в Києві набільш приїжджаю в Київ. І київляни мене навчили наші пісні. Я вже, вона приїхала, я її зібрала, прийшли мої сестри, і син з невісткою прийшли. Ми співаємо, ми кажемо, заспівай. Вона заспівала так, як має бути. Як я. Так наче вчилась. От. А ви знаєте, що відомі артисти в Україні також переспівують ваші пісні? Зокрема, пропонуємо зараз подивитися відео, як співає одну з пісень гурт «Танок на Майдані Кону». Як вам такі от творчі різні проекти з сучасним поєднанням? Я люблю таке колисне. От цих пісень нам приказали, як ми ще стали співати в гуртках, сказали, от теперішніх пісень не співайте, якщо колисний. То я вже їм, своїм жінкам, вже прийдуть, ввечері прийдуть вчитися, от вже їхати треба, то вже вони прийдуть і повчувалися наші, знають вже мову, та й так трошки все ж чують, де хтось співав колись. Так, ви у Львові цього місяця навчали співу. Розкажіть, як відбувався цей майстер-клас, чи багато прийшло людей, які у вас враження? Ой, було багато людей. Ну, стільки було багато людей. І такі люди, такі уважні, такі, питають, як. Да? Ну, кажуть, ми до вас приїдемо, поможемо вам літом сіно грибти там, чи картоплю вирати. Чи так. Ні, я кажу, вже мені не треба. Корову вже от держала корову до цього времени. От дві неділі, як вже здала. Вже не здужаю держати так корову. Більше часу буде для співу. Але що прийшли за люди? Це молодь, це старші люди, чи хоче навчатись? І всякі були. Ну, слухали, люди, мені так вже понравилось, що так багато людей. Ви були приємно здивовані. Мусимо ще вас запитати, ви маєте в руках книжечку. Розкажіть, що це за книга? Ну, я ж приїхала. Ми покажемо глядачам. Ви розповідаєте про неї. Визвали мене, щоб я приїхала і забрала цю книжечку, бо я на її заробила. О, то ти ще бізнесмен? Мені цікаво. А мені теж хотілося поїхати побачити Львова, бо ще ж я не була ніколи. У Польщу їхали якось поза городом, їхали. А так хочу. В Києві, кажу, вже не хочу, бо була в кожному углі в Києві. Так, тут слова різних пісень, так? І ноти. Так. До речі, з різних джерел інформація про те, що ви знаєте близько 150 пісень. Це правда? Тобто на пам'ять? Так. Я їхала як у Москву, заїхали в Рівне, а методіст мене в'їз, наші з культури. А там вийшли, говорять, що, чи ви багато пісень знаєте? Я кажу, багато. А мов пописане. Я кажу, ні, нема коли писати. І хіба як корови пожену пасти, да буду писати, бо тоді нема роботи. А вдома ж хазяйство. І держала гуси, індики, корова, все ж, і свини.
А чоловіка вже 28-й рік нема. Без чоловіка. Угу. А діти живуть окремо. Вони в Зарічному там 3 кілометри, 4, як живуть від мене. Дочка мене і син. От син мене привіз сюди. І невістка є, вони поїхали, бо їх донька тут вчилась і вийшла заміж. Тут вона. До речі, діти от переймають ваші такі от знання? Син голос такий, як... Сильний має. Має, так. Угу. Щоб він от на, мама пішов. На село. Ну, кажуть, ну, Міша, Михайло Ізац, ну, Міша, то каже, на все село. Бачите. Він і на баяни грає. Сам навчився і от. І, ну, такий, і на машини, і директором він робить, там то в заготконтору робить, то лісхозахист. Він, ну, такий. А дочка англійську преподає, в Києві вчилась. Маленький була, співала. Маленький, от що-небудь я роблю, співаю, і вона співає. Поїхала вчитись і приїхала, і не хочу, і не буду співати, і не хочу. От, ну, така от. Пише, читає, і от вона учить. Коли ви зрештою зрозуміли, що от, це фактично от ваше покликання, так, збереження цієї поліцької пісні? Ну, а вони мені, ну, ти вже сказали, ровнищани, що, ну, на методіста, ти пиши, а вони будуть тобі казати, скільки пісень знають, да, запиши. Угу. От ми їдемо в поїзді, поїздом їхали. І, ну, давайте вже будемо писати. Сіли добре, вже все. Написала 150 пісень. Ви знали чітко текст на пам'ять? Так, знаю я всю. Раз почала, я знаю. Ви якось в молодості тренували пам'ять? Розповідаєте? Ну так. Ну, маленька була, я знала пісні геть всі. Ще мені було 5 рік. 5 рік було у 42-му, першому році. Mm-hmm. Я вже знала співати, бо до мами приходять вечорники. Жіночки співають, от ту пісню співають, от ту пісню. А я вже ж сама собі вчуся. І я вночі переспіваю, і я знаю вночі, а вдень встала, забула. Доводиться знову співати. О, а, ну, да знову вже ж, знову. І от вивчу, ну, так я скоро пісню вивчу. Ну, мене ніхто так, у нашому селі ніхто так не вивчить, як я. Я не знаю, так був, дав, так. Ми, турбуючись про вас бізнес, мусимо спитати, де можуть вів'яни придбати цю книгу? Як, курбаси, то ж тут вони виробляють. Ага. О, і подзвонили мені, і подавали книжечки, і мені дали. Угу. І я вже покажу своїм старокінцям, село наше старі ікони звуть. Чи ж я надіюся, що у вас все-таки буде багато учнів, які зможуть перейняти у вас оцю складну таку надзвичайну техніку, і ми ще будемо дуже-дуже багато років насолоджуватися чимось таким от особливим і унікальним для України? Ну, вже ті дівчатка, що то той разок, як вчилися, вже вони співають, вже так от можуть співати. Є досягнення. Вже самих заставила, ну, вони кажуть, ну, начніть нам чути так, щоб ми ж, бо непевно починають. То молоде покоління не без талантів. Вже є всяке. Угу. Вчора такий мужчина був такий. І так співав так хороше. Він же наших пісень не знає. А от дивився, і так, отак коло мене. Угу. І я чую, що він, ну, так. Має гарно відчуття. Ну, так гарно веде. Ну, а він ще спортить, в другий бік веде. Я подійду, як ти, дівчатка, вчилась. Іронія в тому, хто не дуже вміє, дуже любить співати. Буває і так. Маєте два приклади. Крошки, тише, крошки. Бо другим голосом я чую, що веде вона. А я кажу, крошки, тише. Вона каже, мені здається, що я добре. А як? Ну, якось нема слуху доброго. Я б вас попросив, щоб ви ще на сам кінець дали ще от показали, що такий добрий спів. Як потрібно співати. Ага. Заспівайте нам ще якусь із пісень. Зараз. Можливо, свою улюблену. Я всі пісні співаю. Тоді та, до якої у вас сьогодні вранці лежить настрій. Ага. Давайте. Ага. Ну, так, то яку ж то таку? Боже, ну я сивеволи поміж кру. О, ти, варі, розчишу я. І жовті шовдра на чорнеє бров. Хай на мої
Крижове тишо, одирає терпо. Дівчино, ніка ще з рік погуляй. Гуляй, гуляй, дівчино, ніка покиму. О, я буде, що я чую, через льо. Людей, що те ми не суш. Коли ж я ти без судила, суди ми не Боже, коли б тебе не любив. Скарай мені Бож. Ой, піду я понад море, ми синємо, горе грає, ой, рада б я відтопити. Де є приймай, прийми мене в синє море, жити бо а мені горе, жити горе, і на чужині круглий сиротин. Ніхто ж мене не пригорнить, ні батько, не мати, тільки той ми не пригорнить, що йду моє взят. Дякуємо. Нагадую нашим глядачам, що у нас у студії була Домініка Чекун, поліська співачка, і це стародавні, унікальні техніки співу. І я думаю, що якщо у вас є бажання перейняти це і продовжувати цю українську культуру, зможете долучатись, зрештою, слідкувати за майстер-класами, які, зокрема, відбуваються у Львові, у нашому місті.